Із 1 лютого 2017 року сміттєзвалище міста Виноградів не приймає тверді побутові відходи із району. Відповідне рішення виноградівські депутати ухвалили ще наприкінці 2016-го. Однак куди ж потрібно вивозити усе сміття із району? Виявляється, вихід знайшли. Ще в лютому голова Виноградівської РДА повідомив, їхнє сміття вестимуть до Мукачева. І ще, якщо можете назвати міста, які будуть приймати тепер сміття з району? Ми знаємо їх, але називати свідомо не будемо, поки не пропрацюється, не заключаться договори, свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Угу. Якщо зараз назвемо, то відповідно мерів поставимо в незручну ситуацію. Нещодавно на сесії Виноградівської районної ради укотре порушили сміттєве питання. Річ у тім, що у районі тверді побутові відходи утилізувати нікуди. І увесь непотріб і надалі везуть у Мукачево. Жодного перерахунку по тому нема. Як йшли квитанції з повним розрахунком, так йдуть по сьогоднішній день. Говорю вам тепер, буквально за останні два місяці три рази зірвали графік вивозу. Тричі зірвали, що взагалі не вивезли. Не то, що поміняли графік, там вівторок мали забирати, забрали в суботу, а взагалі не вивезли. І знову квитанції приходять у повному розрахунку. Фірма «АВ Виноградово» щомісяця вивозить на Мукачевський полігон близько 19 тисяч кубічних метрів сміття. Співпрацюють вони із Мукачевським міським комунальним підприємством «Чисте місто», на балансі якого перебуває полігон твердих побутових відходів. У Виноградові кажуть, це наразі єдиний варіант, бо хоч ділянки під сміттєзвалище у Виноградівському районі виділяють, громади сіл не погоджують його будівництво на території свого населеного пункту. Будівництво там сміттєзвалища на даний момент не розглядається. Тобто зараз, по-перше, ні інвестор не готовий, по-друге, ні села не готові. Нагадаємо, в березні наші журналісти з'ясували, сміття з Виноградова насправді вивозять на полігон у Мукачеві. На КПП просимо показати документи на автомобіль, путівний лист. Чорним по білому. Сміттєвоз їде із Виноградова. Давайте. Після розголосу сміттєвої ситуації на сесії Мукачевської міської ради, що відбулася 16 березня, депутати також вирішили з'ясувати це питання. Підприємство АВ Виноградова здійснює вивізне сміття на Мукачевський полігон твердих побутових відходів. Чи це дійсно так? Якщо так, то на підставі чого вони здійснюють? Першими широкому загалу оприлюднили інформацію про вивіз виноградівського сміття до Мукачева журналісти М-студіо. Одразу після розголосу у ЗМІ на сесії міської ради прозвучала пропозиція побудувати сміттєсортувальну лінію на базі діючого полігону спільно з АВ. Мовляв, завод побудують за кошти міського бюджету. Тобто вже традиційно мукачевців, а термін його окупності – 4 роки. 22 березня будуть відбуватися збори акціонерів товариства. Попередньо є достатньо домовленості, досягнення. На даний момент на цю сесію не встигли подати. Податься на квітневу сесію 20 числа про створення спільного підприємства з товариством АВ. Куди війде засновник, і будемо від вас просити дозволу. Нахожні засновники нашого комунального підприємства «Чисте місце», а також товариства АВ на рівні участі по 50% про будівництво сміттєсортувального заводу в місті Мукачеві на території історичного полігону. Даний проект, якщо буде занесено до квітня, буде втілено в життя до кінця літа. Відповідно, ми зможемо збирати сміття з цілої області. І щодо цієї ситуації, цитую. Сміттєсортувальний завод планують звести до кінця літа, і тут сортуватимуть побутові відходи, які звозять на міський полігон. Про такі плани повідомив в ході сесії міськради міський голова Андрій Балога. Окрім того, на сміттєзвалищі буде зведено і установка для переробки біогазу. Кінець цитати. Літо минуло, наразі початок осені, а сміттєсортувального заводу чи хоча б побудованої лінії немає. Принаймні, жодної інформації про початок робіт на полігоні чи звітів на офіційних інтернет-ресурсах міської влади так і не було. Можливо, про чергову обіцянку просто забули.